комплектів компанії EMO. Вся продукція цієї компанії заточена на кінцевого користувача. Дуже легке налаштування цієї камери, все через фірмовий додаток. Вам потрібно буде тільки завантажити, сканувати QR-код. Ну і далі там будуть підказочки, по яким там є кроків зовсім не важко. І під'єднується вона до мережі за допомогою Wi-Fi. Це суббренд від компанії Dahua, тому тут якість на найвищому рівні. Що включає цей комплект? Ось така камера, яку можна ставити на стіл, на стелаж, будь-де там потрібно. Звичайно, в комплекті йде кронштейн, і за великої потреби вам можна буде його прикріпити до стіни або до стелі. Але здебільшого всі ставлять його десь на щось, використовують в якості радіо няні, можна використовувати. Тут, до речі, показує, ця камера реагує на гучний звук і відразу навіть вам дає сповіщення на телефон. Або просто можете в якості відеоспостереження поставити, наприклад, в квартирі, коли ви виходите, і ви будете теж все чути і все бачити. Все чути, тому що є в камері вбудований мікрофон. Так само ця камера підтримує віддалений контроль через фірмовий додаток. І ви будете насолоджуватися хорошою якості зображення. А збереження вашого відеозапису я теж рекомендую карти пам'яті від цього самого бренду. Значить, такі комплекти сходяться як пиріжки. Вартість такого комплекту камера плюс карта пам'яті 2260 гривень. Блок живлення йде в комплекті. Тобто, крім ось цих двох позицій, вам, в принципі, нічого не потрібно. Кого зацікавило, звертайтеся в особисті повідомлення або номер телефону завжди прикріплений до оголошення. Проконсультую і, звичайно, продам по найкращим цінам.